Українські лікарі. Вони щодня рятують тих, кого намагається вбити країна-агресор в Миколаєві, Запоріжжі, Харкові, Дніпрі, на Донеччині та інших населених пунктах. Вони виборюють життя кожного пораненого воїна, кожного новонародженого немовля, що з'являються у цей світ під звуки вибухів та канонаду обстрілів. Вони намагаються повернути здоров'я всім тим, хто постраждав через кляту війну. Вони гинуть, приймаючи своїх пацієнтів. 1 серпня всі новинні стрічки були заповнені повідомленнями про те, що країна-терорист знову вдарила по місту-герою Херсону. В котрий раз ціллю ворожої атаки став мирний об'єкт – звичайна міська лікарня. В результаті обстрілу загинув лікар Дмитро Білий. Зовсім молодий хлопець, випускник-інтерн. Це був його самий перший робочий день, який водночас став останнім в його житті. Маємо загибель молодого лікаря, талановитого лікаря, який на сьогодні перший день вийшов після інтернатури. У свій робочий день, який закінчився, так і не розпочавшись. Невимовна біль, сум та гостре відчуття непоправної біди. Адже нелюди забрали життя у людини, головною мрією якою було повертати до життя інших. Дмитро Білий жив у Херсоні, навчався в Запоріжжі на першому медичному факультеті. Та ще до початку повномасштабної війни вступив до інтернатури на кафедру оторинолорингології Одеського національного медичного університету. Як розповідають його викладачі, він був серед найкращих, бо в його очах була неймовірна жага до знань та досконалого оволодіння обраного ним фаху. Я хочу висловити чуття великої скорботи в зв'язку з загибеллю нашого інтерна. Він гарний хлопець, пройшов тяжкий шлях інтернатури, тому що починав навчатися ще до війни заочний цикл в Херсонській лікарні, очний на базі нашої кафедри з початком військових дій. Він був змушений покинути Херсон, переїхати до Запоріжжя. І подальшому наше з ним спілкування було найчастіше це дистанційно по інтернету. Він був присутній на заняттях, слухав лекції, іноді приїжджав. І остання наша зустріч була наприкінці червня, коли він невідмінно здав випускний іспит і проявив себе дуже кваліфікованою людиною, гарним фахівцем. І при співбесіді наприкінці він сказав, що я планую повернутися до Херсону. На превеликий жаль, сьогодні дуже сумний повод для зустрічі. І трудно підібрати якісь слова, але ми висловлюємо щире співчуття усім родичам та близьким загиблого нашого колеги Дмитра Білого. Незважаючи на його молодий вік і тільки початок професійної діяльності, він з перших же днів пішов на Херсонщину на передову воєнних дій і віддав саме цінне, що в нього було, це його життя щодо служіння медицини та країни. Кожен, хто знав Дмитра, його викладачі, інші інтерни, кажуть, він завжди відрізнявся своєю самовідданістю обраної професії та своєю цілеспрямованістю. Ми проходили інтернатуру разом, 2 роки інтернатура. От ми познайомились в 21-му році, коли перший раз прийшли, у нас була очна частина спочатку. І тоді ми познайомились уже на парах. Перше враження дуже хороше, дуже спокійний мальчик був. Прям в нього очі горіли, він хотів навчатися, він сидів в перших рядах, завжди тянув руку, коли професор запитував щось. Ну, дуже хороша була людина. Прям щось буду плакати. Знаєте,
коли останній раз зустрілись, ми збирали разом сертифікати наші в тому місяці, на початку того місяця. А у нас було кучка людей, які ми просто стояли, переговарювалися. І була така фраза, що я приїхав в Херсон, я вернувся, тому що він виїжджав з Херсона, коли Херсон був в окупації, потім він повертався. І коли його спитали, Діма, тобі не страшно? Він каже, страшно, але хто як не я. Хоча Дмитро спокійно міг обрати будь-яке інше місто роботи, його душа рвалася до рідного Херсону. Місто, яке пережило російську окупацію. Місто, яке кожен день рве і шматує ракетами та снарядами країна-терорист. Місто, де щоденно руйнуються житлові будинки, школи, дитячі садки та лікарні. Місто, жителів якого так хотів рятувати молодий лікар. Тепер без єдиного сина та онука залишилися мати та бабуся Дмитра Білого. Керівництво та колектив Одеського національного медичного університету висловлюють щирі співчуття рідним та близьким Дмитра. Вічна пам'ять та шана герою.